третю найвищу вершину Карпат, піп Іван Чорногірський, щороку відвідують тисячі туристів. Не в останню чергу мандрівників вабить колишня польська обсерваторія «Білий слон», яка розміщена на піку гори і добре проглядається навіть з підніжжя. Це пункт призначення нашого сьогоднішнього походу. Проте справжній любитель гір знає, що окрім цього об'єкту, на нього чекає чимало приємних бонусів. Піп Іван Чорногірський, як кажуть гуцули, Чорна гора, бо так її називають. Вона дала назву всьому Чорногірському хребту в українських Карпатах. Піднімалися із через гору Васкул, 1731 метр над рівнем моря, територію Рахівського держлісгоспу. І це дуже красивий, дуже гарний мальовничий маршрут. Особливо вражає верхня межа лісу, як вона тут закінчується, субальпійська зона із жеребу, з ялівцю карпатського. По-друге, в кінці червня, на початку липня підйом на Чорногору запам'ятається цвітінням рододендрону, або, як ми його іноді називаємо, червоною рутою. Гірські схили вкриті рожевими килимами, і це одне з небагатьох місць, де можна побачити, як квітнуть ці червонокнижні рослини. Нас неймовірно порадувало цвітіння буяння рододендронів східнокарпатських, в народі, як кажуть, червона рута. По-третє, неймовірні краєвиди, в яку б сторону на підйомі ви не глянули, перед вами розгортаються незабутні гірські пейзажі. І поки ми йшли і насолоджувалися красою Карпат, якось непомітно підійшли до нашого білого слона. Черговий двотисячник подолано. Сьогодні ми піднялися на піп Іван Чорногірський. І, власне, окрім чудових краєвидів, цвітіння червоної рути, ми отримали ще неймовірні враження від білого слона. Тут один з наших провідників розповідає нам більше про цей об'єкт. Виявляється, будувати обсерваторію почали ще в 1936 році поляки. Урочисте відкриття астрономічно-метеорологічної обсерваторії імені маршала Юзефа Пілсудського Ліги протиповітряної оборони Польщі відбулося 29 липня 1938 року. Вона складалася з 43 кімнат і має 57 вікон. Серед них конференц-зал, помешкання керівника обсерваторії, інші житлові приміщення, їдальні, кабінети, зал для метеоінструментів тощо. В підвалі обладнали акумуляторну та котельню. Це був як воєнний об'єкт для того, щоб определяти погоду для польських самолітів. Друга функція була як наукова, це обсерваторія. Дивилися за зірками, приділяли науковці. І третя – це туристична. Тут було ліжкомісце. Успішно діяла обсерваторія до 1939 року, а от з початком війни ситуація змінилася. Працівники встигли евакуювати найцінніше обладнання, і вже в 1939 році, після окупації Західної України СРСР, об'єкт переходить у відання Академії наук Радянського Союзу. В 1941 році обсерваторію зайняли угорські війська і розмістили тут спостережний пункт. В 1944-му на об'єкт знову повертаються радянські війська, проте його більше не використовують за призначенням. Вища обсерваторія, більш-менш перспективна, і вона була забута. Місцеві люди просто її розібрали. Але, слава Богу, років 4-5 назад, точно не пам'ятаю, був виграний проєкт Івано-Франківським університетом імені Стефаника і Польським університетом, де виділено кошти для того, щоб реставрувати цей об'єкт, як туристичний, як науковий. Є надія, що невдовзі об'єкт відновлять, тим паче, що наразі тут вже розміщений пошуково-рятувальний пункт. Молодці хлопці, вони цілу зиму тут видержати в таких умовах, це взагалі нереально. Для мене це подвиг. Но вони тут існують. Вони її законсервували і ждуть, щоб всі стіни просохли. Загалом наш похід тривав один день. Враження у всіх учасників позитивні. Це й не дивно, адже вже давно доведено, що під час фізичних вправ в організмі виділяються так звані гормони щастя – ендорфіни і серотоніни. Супер! Безподобне підкорення Чорної гори, чудова компанія, прекрасні рододендрони, чудова погода. В общем, все супер. Я вам скажу, що найближчий шлях до щастя – це подорожі і емоції. В цьому поході емоції зашкалюють. Я думаю, що їх достатньо буде, хоча б на півроку. Мені дуже похід сподобався. А Білий слон – це моя давня мрія. Вона нарешті втілилася. Краєвиди дуже-дуже красиві. А повітря таке чисте, насолоджуюся цією красою сьогодні. Додамо, що нам суттєво вдалося скоротити маршрут. Завдяки гірським дорогам останніми роками їхню мережу та й туризм в горах загалом активно розвивають лісівники.
для туризму, для того, щоб сільські місцеві мешканці могли дістатися по Яфани для заготівлі, і взагалі кожен міг дістатись, побачити красу живописну, мальовничу красу Карпат. Наступний наш похід плануємо на гору Петрос, тож невдовзі чекайте відеозвіт.